Доброго і благословенного вам дня, дорогі брати і сестри! Я щиро вітаю вас із Днем пам'яті святої великомучениці Варвари, яка є, можливо, однією з найулюбленіших святих нашої країни. І так, справді, її мощі перебувають в нашій країні вже із 12 століття і донині перебувають в Києві. Я радий, що ми маємо можливість мати на небесах таку заступницю. Але День її пам'яті – це можливість порозмірковувати, правда? Я не знаю, для мене кожна подія в житті – це такий собі дзвіночок із небес. Спосіб і причина замислитись над тим, а що я можу взяти з цього дня. Так от, свята великомучениця Варвара. Чому ми повинні знову і знову в різноманітних проповідях, в різноманітних текстах звертатися до її життя, до її пам'яті? Ми вкотре будемо згадувати про трагічні історії її смерті, але чому? Чому вона така важлива? По-перше, через надзвичайність її смерті і її подвигу. Вдумайтесь собі. Вона загинула за Христа буквально за декілька років, за 7 років до тієї миті, коли на території всієї Римської імперії, а саме там відбувалося її життя, вже перестали вбивати за ім'я Христове. Вона загинула в 306 році. Вже в 313 році був прийнятий Міланський едикт, в якому християнство виводилося за рамки забороненої релігії. Вони ставали дозволеними. За ім'я Христа вже не вбивали. Свята великомучениця була однією з останніх і дуже яскравих мучениць тієї епохи в житті нашої церкви, коли за одне ім'я християнина тебе могли вбити. Вона була знатного походження. Жила в сім'ї багатого чоловіка на ім'я Діоскор. Майбутня свята виростала в заможній родині і виховувалася згідно із язичницькими правилами. Можна припустити, що вона навіть брала участь у юності, в дитинстві у різноманітних язичницьких ритуалах, тому що це був необхідний момент існування язичницької родини. Тато Діоскор всіляко заохочував її навчання, але при цьому всьому виховував її благочестиво, тому що хотів їй доброї долі. Ми знаємо, що він не поспішав включати Варвару у звичайне підліткове життя. Спілкування із молодими юнаками було для неї заборонено. Вона жила у спеціально збудованій для неї вежі, яка мала би уберегти її від зайвих контактів. Але врешті-решт він дозволив їй спілкуватися із дівчатами її віку. І ось на цьому моменті я хотів би зупинитися. Дорогі брати і сестри, саме ці дівчата, однолітки, зуміли привити їй Христову віру. Ось перший знак сьогоднішнього дня. Часом в найнесподіваніших містах наша проповідь може бути розчутою. Це така дивина, коли ти з кимось говориш і ділишся просто своєю вірою, своїми переживаннями, своїм релігійним досвідом, а людина сприймає це як щось нове. Для нас це вже звичне. Ми живемо цією вірою. Ми ходимо в храм, і це стає часом навіть буденним, простіть, рутинним елементом нашого життя. Нам часом тяжко збагнути, наскільки причастя виходить за рамки всього буденного, наскільки входження в цю віру має бути щоразу святом і щоразу народженням чогось незвіданого і нового. Так от, коли ми говоримо і ділимося своєю вірою з іншими, то в інших людях народжується щось нове. І часом їхній плід віри перевищує всі наші сподівання. Він навіть нас заохочує по-новому осягнути, здавалось би, давно зрозумілі істини. Так от, ці декілька юнок, які говорили із своєю подругою не на пусті теми, не провадили безтолкові балачки, знаєте, як зараз і в усі часи прийнято. Мода, представники іншої статі, плаття чи вихід в світ – це завжди було цікаво і завжди було, простіть, модно. У чоловіків це може бути спорт, може бути політика, в усіх абсолютно статей і вікових категорій. Але коли люди починають говорити про щось справжнє, тоді народжується свято, тоді народжується святиня, тоді народжується щось нове. І ось саме ці молоді дівчата стали тими першими промінчиками віри, світла Сонця Христового, які осягнули її язичницьку душу. Уявіть собі її радість, коли вона усвідомила, що внутрішні переконання в тому, що цей світ не такий, яким його малює язичницька релігія, знайшли своє підтвердження у світлій вірі цих молодих дівчат. І наша майбутня великомучениця стала вже в душі християнкою. Пізніше вона прийме хрещення, пізніше про її віру стане відомо. Пізніше її рідний тато поведе її на суд. Ще пізніше, після довгих катувань, після того, коли навіть її мучеництво приведе до віри мученицю Іулянію, коли її тіло буде понівечене мучителями, коли вона сподобиться відвідування Господа і зцілення власних ран, сам батько відрубає їй голову. Це трагедія. Історія святої великомучениці Варвари – це історія надзвичайного світла і надзвичайної темряви. Це історія входження в цей світ величезного потоку благодаті і світла, і з іншого боку борсання і боротьби, зла і неминучої його поразки. Тому що той тато, який відрубав голову своїй доньці, однозначно програв, ким би вона не була і яким би сильним не було його переконання у його правдивості. Історія святої великомучениці Варвари – це ще одне підтвердження того, наскільки наші діти відмінні від нас і наскільки багато нового вони можуть повідати нам. Це історія про те, що часом батькам треба придивитись до тих порухів сердечних, які виникають в серцях наших дітей. І не завжди відкидати їх лише тому, що вони не відповідають нашим з вами установкам. Переважна більшість наших батьків, наших бабусь та дідусів не були воцерковленими християнами. Вони не знали, що таке віра. Для них часом віра була одноразовим відвідуванням храму в рік на якесь велике свято. А діти приносять у життя батьків світлоосяйний подвиг постійного перебування во Христі. Ось як дивно розпоряджається історія поколіннями. І життя святої великомучениці Варвари – це ще одне підтвердження того, якими дивними шляхами Господь шукає собі справжніх прихильників. І як ці прихильники віддячують йому за те, що сенс життя увійшов в їхню душу. Я переконаний, що свята великомучениця Варвара зуміла постраждати за Христа, в тому числі тому, що вона осягнула сенс. Вона зрозуміла, що життя не беззмістовне. Ось яка радість осягає душу людини, яка врешті-решт розуміє, все, що роблю, не просто так. В світлі Христової віри набувають особливого сенсу всі мої діяння. І звичайне приготування їжі, і спілкування з друзями, і робота по дому, і шлюб. Будь-що набуває такого особливого звучання, що твоє перебування поза Христом тоді ти відчуваєш як справжній піст, як справжню неміч, як справжнє ніщо. А перебування во Христі ти відчуваєш як справжнє свято. І за це свято можна постраждати. Нам з вами, які живуть у 21 столітті, не потрібно напрошуватись на мучеництво. Нашим справжнім мучеництвом, дорогі брати і сестри, буде спроба поговорити увечері, не про пусте. Спробувати стати місіонерами, бодай, у власному домі. Спробувати повторити подвиг не лише мучениці Варвари, а її друзів, її подруг, які жили не так і проповідували, і говорили не про те, про що говорить навколишній світ. І врешті стали предтечами великомучениці Варвари. Я сьогодні дуже багато уваги приділив друзям великомучениці. І не даремно, тому що не стане наша країна на шлях християнського подвигу до тих пір, допоки кожен із нас не стане місіонером. Допоки кожен із нас не вживить радість говорити про Христа в своє щоденне спілкування. Як багато пустих слів розноситься на кожній кухні, як багато пустих телепрограм і відеоматеріалів втручається в наше життя лише тому, що ми плутаємо головне із другорядним. Подруги великомучениці не плутали. І саме тому нам є сьогодні щось святкувати. Я щиро вітаю вас із тим днем. Бажаю, щоб кожен із вас цього дня знайшов можливість підійти до святої чаші, посповідатися у власних гріхах, як не вийде сьогодні, в найближчу неділю, тому що свята великомучениця недаремно зображується із чашею. Вона всіх нас, як і кожен преподобний, як і кожен святий, як і кожен мученик, як і кожен християнин, який здобув на небесах свій вінець, закликає увійти на таємну вечерю до Христа і розділити її з нею. Дай Боже нам в цей день бути справжніми християнами, але не лише по імені. В цей день поєднаємося зі Христом, як поєдналася з Ним наша заступниця на небесах, свята Варвара. Нехай вас береже Бог. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.